А от та будівля, той медичний заклад, в який прилетіло вчора у Дніпровському районі, це ж ти знаєш, це клініка, відома дуже клініка, точніше, це амбулаторне відділення клініки, пологового будинку і репродуктології клініки ІСІ, де там частково було зруйновано оцю поверхівлю, чотириповерхову будівлю. І за даними Київської міської військової адміністрації, загинуло 9 людей, ще 5 постраждало. Запись аварійного відео.